він не відповідав на телефонні дзвінки, він недоступний. Сестра потім, а сестра там поруч тримає, бо це батьківське обійстя, вони там обоє побудувалися. І він взимку у Чернівцях, а влітку там. І в основному там, тому що пенсіонери їм там краще, над Ставом, дуже гарні краєвиди і все таке. І там його батько, який з війни не вернувся, той його город. І там йому дуже було комфортно. І вони собі там жили. Кому це було потрібно? Ну, тільки що нам вже повідомили, що знайшли, проводять слідчий експеримент. Що знайшли з наших сільських людей. Але я знову ж таки в голові думаю, що молоді такі люди, я не знаю, чи наскільки це може, або психіка щось, або я не знаю, бо я в село рідко приїжджаю. Але мені дуже неприємно, що це сільські люди. Я щось думала, що це хтось так спеціально, чи що. Не можу вам сказати. Такої крутини небагато, що коли оце сказали, чи дозволяємо слідчий експеримент? Звичайно, що дозволяємо. Хоча я боюся дуже, щоб цим дітям не підсунули, бо щоб це не було фікції, ви розумієте? Ну, але це жах. Нікому вони не заважали. Вони нікому не заважали, вони ніколи нікуди не влазили. Він взагалі дуже хворий. І вона після операції, коли його знайшли, весь в крові. А її душили, видно, вимагали грошей, чи я не знаю, що там вимагали. Ну, на все, воля Божа, я не можу вам нічого сказати. Він працював весь час, він служив в армії Новосибірську, там женився, працював там в військовій частині, не в військовій, а в автомобільній там фірмі. Потім приїхав сюди, тут працював. І з дружиною вони поміняли Новосибірськ на Чернівці. Мають квартиру тут, і машина є, і все. Але це в Чернівцях, а в селі там що в них там було? Не знаю, сонечко, нічого. Так, так. Щось.